Ющенко таємно одружив сина. 4 години тому у Печерському ракті Андрій Ющенко взяв шлюб з Лизаветою Єфросиніною, сестрою відомої телеведучої. Від ЗМІ інформацію про час церемонії до останнього приховували. Казали, що вона відбудеться у вересні. Тепер уже є інша інформація. Справжнє весілля, мовляв, гулятимуть у серпні на Сейшельських островах. Вікнам достеменно відомо лише, що зараз молодят вітають у селі Безрадичах на президентській дачі. Зараз там перебуває наш кореспондент Осман Пашаєв. Добрий вечір, Османе. Чи вдалося тобі привітати молодят? Доброго вечора, Тетяна. Молодят привітати не вдалося, так само, як і не вдалося привітати президента з одруженням його сина. В селі Нові Безрадичі нічого не свідчить про якесь свято. Для села зараз дуже пізній час, і на вулицях ми побачили ще двох селян, які нічого про це не чули. Ще дорога до будинку президента перекрита працівниками управління державної охорони. На запитання, чи відбувається якісь свято, вони відповіли запитанням, а чи ви бачили ви наречену? І не пропустили до будинку президента, тому нічого тут зафіксувати не вдалося, гостей теж не видно, але джерела твердять, що якщо сьогодні щось відбувається, то це тихе сімейне свято для вузького кола людей. Дякую, Османе. Через те, що президентська родина утаємничила одруження свого сина і зачинилася для святкування на дачі, привітання до них можуть надійти тільки завдяки телебаченню. Я навіть не знаю, що прийнято незнайомим людям желати. Да? Наверное, большого здоровья, которое все-таки за деньги не купишь. Вот, потому что здоровье такое, что вот всем нужно, да, несмотря кто мы, да, и кто у нас папы, мамы и все прочее. Вот. Ну и раз свадьба, то, наверное, семейного счастья. Здоровье ему, хай будем здоровья, счастья. Я не знаю, но хай в него будет все нормально, не так, как у нас. Хай в него будет краще, чем у нас. Може, нам Ющенка, дасть Бог, вже повисить зарплату, та криза хай пройде. Я побажаю молодих, но Ющенко був як враг народу. Він захищав бандерівців, коли красна розтягає кров, вступає до Москви до Ленинграда. Бандерівці не допомагали, а в спину стріляли, а вони їх награждають. А молодим я желаю здоров'я, успіху. Ну, саме перше хотіла побажати, щоб людина завжди лишалась людиною. Незважаючи на його статус, незважаючи, що це дійсно відома людина, що його знають у всій Україні, саме головне в любові – це щирість, вірність і відданість, і довіра.